100 років, як скончала Січ, Сибір і Соловецькі келії, і глупа облягає ніч пекельний край і крик пекельний. 100 років мучених надій і сподівань, і віри крові синів, що за любов тавровані. 100 серць, як 100 палахкотінь, та виростають з личаків, із шаровар скурної хати раби зростають до синів своєї України матері. Ти вже не згинеш, ти двожилава земля, рабована віками, і не скарать тебе душителям, сибірами і соловками. Ти ще виболюєшся болем, ти ще роздерта на шматки, та вже крута і непокірна. Ти випросталася для волі, ти гнівом виросла, тепер не матимеш однього спокою. Йому ж рости і рости, допоки не упадуть тюремні двері. І радісним буремним громом спадають з неба блискавиці. Тарасові провісні птиці слова шугають над Дніпром. Василь Стус, 1963 рік.